Герої новітньої історії. В пам'ять про полеглого на Буремному сході України миколаївського солдата Максима Алдошина на будинку, де він проживав, встановили меморіальну дошку. Максим Алдошин – водій-стрілець взводу військової служби правопорядку. Контрактником пішов воювати на Схід. Під час одного з обстрілів терористів врятував життя двом своїм побратимам. Сам не вижив. Максимові було 23. Не так давно він закінчив Миколаївську політехніку. У пам'ять про хороброго випускника колектив закладу вирішив встановити меморіальну дошку на будинкові, де проживав хлопець. На захід зібралися друзі, родичі та колеги хлопця. Своїх сліз від втрати товариша не стримував ніхто. Був великий максималіст. К нему можна такі слова віднести. Якщо север, то крайній, якщо восток, то дальній. Він був відважним, смілим мальчишком. К сожалению, його нет. Но він буде жив. Герої не вмирають. Слава героям!